ім'я для нас, але в цьому імені закладено особливе значення. І хто хотів би з батьків пояснити, що означає Софія Домініка? Софія – це означає мудрість, а Домініка перекладається як Божа перемога або День Господній. Отже, вона в суботу народилася. Софія народилася в суботу, і тому вона ще носитиме ім'я Домініка. Ми дуже раді, що Тьома сьогодні брав участь у служінні, а Нюта до всіх підійшла, обійняла, поцілувала і проявила свою любов. І ми дуже раді, що сьогодні Ярослав і Сандра також присутні на цьому служінні. І дозвольте мені задати декілька важливих запитань для вас, дорогі батьки. Ми бачимо, що сьогодні Анюта особливо задоволена, що її сестричка також разом з нею поклоняється Господу і одержує благословіння від нього. Дорогі батьки, Ярослав і Сандра, чи вірите ви в те, що Софія Домініка, ваша донечка, є даром від Господа? І чи бажаєте ви віддати хвалу Богу за цей чудовий дар для вас? Так. Хочу задати вам ще одне, ще серйозніше запитання. Чи обіцяєте ви сприяти фізичному, розумовому і духовному зросту і розвитку вашої донечки Софії Домініки? Чи обіцяєте ви приводити її сюди, в Дім Божий, для того, щоб тут вона могла навчатися Слова Божого і зростала благодать? Хай Бог благословить вас і дарує вам по вірі вашій. Тепер я хочу звернутися до громади. Дорогі брати і сестри, чи обіцяєте ви своїми молитвами, своєю підтримкою сприяти вихованню цієї маленької дівчинки Софії Домініки і її духовному і фізичному розвитку? Чи є у вас таке бажання? Нехай Бог благословить ваше рішення. Зараз ми запрошуємо громаду піднятися, а з батьками і Софією Домінікою ми схилимося для молитви на коліна і будемо просити Божого благословіння у молитві. Наш дорогий Небесний Отче, у цей час, коли Ярослав і Сандра привели свою третю дитину, донечку Софію Домініку, в дім Твій, перед лице Твоє, і в присутності церкви і святих ангелів пообіцяли, що вони бажають опікуватися фізичним, духовним і розумовим розвитком своєї донечки Софії Домініки. В той час, коли церква прийняла рішення підтримувати своєю живою участю, своїми молитвами, своїми порадами виховання цієї дитини, ми звертаємося до Тебе, Отче Небесний, і благаємо Тебе, благослови Софію Домініку, щоб вона зростала фізично, розумово і духовно за Твоєї підтримки і благословіння, за підтримки і сприяння батьків і членів церкви Твоєї. Благослови, щоб вона була радістю для своїх батьків, для своїх рідних, щоб вона була благословінням для міста, де вона проживатиме, для суспільства,
в якому вона буде жити. Благослови, щоб вона була славою для Тебе, Отче Небесний, і благословінням для церкви Твоєї у цьому місті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вислухав нашу молитву. Даруй нам по вірі нашій, а Ти за все будь прославлений, як наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Вітаємо вас з благословенням дитини. Саша і Славі, ми також вас вітаємо. Ми дуже раді, що наш відділ поповнюється. У нас дуже вже трохи мало було. Нехай вас Бог благословить. Вашу донечку, щоб росла вам на радість, а Богові на славу. Чи на радість?